Друзі, усім привіт! Місто Львів, Стрийська 45Б. Маємо можливість подивитися на задню ліву частину Tesla Model Y. Якщо ви дивитеся на пошкодження, значить враховуєте, що ось верхня частина, якщо її просто банально забрати, то у вас будуть силові елементи, і вони виглядають ось так. З таким варіантом. До речі, відразу бачимо пана Ярослава. Пане Ярослав, добре здоровечко вам. Пане Ярослав, якщо чвертку ззаді різати, отут варіант оцей, це складно чи ні? Дайте мені телефон, я до всього покажу. Взагалі всі купують завжди чверть. Типу, щоб оце все окремо знімати, нам не потрібна чвертка. Ми без проблем рихтуємо окремо крила, окремо фільонки, окремо ці брузговики рихтуємо. Плюс у нас є подетально кожна частина, яка входить у чвертку. Тим більше, для чого купувати чверть, якщо тут всередини лонжерон і все решта повністю ціле. Просто дурний розвод на гроші. Тому ми в цьому випадку вирихтували внутрішній брузговик, вирихтуємо другу частину брузговика, вирихтували з середини сам дверний проєм і варимо саме звичайне крило. Славчик, дякую, прийнята інформація. Або для прикладу так, як отут. Тут клієнту вже писали заміну крила брезговика, а ми це крило без проблем рихтуємо. Ну, воно вже досить непогано виглядає, а була біда. І це метал, правильно? Це метал, але, наприклад, тесто на роботі тягнути недобре. Ну, тобто люди тягнуть, але не здорово. Тому що отут, для прикладу, йдуть точки. Це не зварка, це є запресована закльопка. Такі вони йдуть тут, їх багато. Це метал стикується з алюмінієм, бо це вже алюміній. Внутрішній брезговик вже також алюміній. Відповідно, якщо ви на роботі почнете розтягувати крило чи ще щось, ви це все просто будете рвати, що нерозумно і неправильно. Тому ремонтуйте свої машини там, де їх вміють робити, а не на гаражах. Славік, дякую, друзі. Це Tesla Service Best, місто Львів, Стрийська 45Б. Все щасливо. Прийнято, дякую. Бережемося, друзі, усім успіхів. З вами був Роман Святошак.